Наразі ведеться комплексна робота з благоустрою та реконструкції вулиць, що ведуть до стадіону «Дніпро». Найбільш складною ділянкою на даний момент вважається та, де незабаром з'явиться бульвар імені Кучеревського. Про це на виїзній робочій нараді заявив мер Дніпропетровська Іван Куліченко. Складності полягають як в обмеженості часу, так і в вартості самого проєкту. Ми сьогодні для себе вияснили, що потрібно состикувати з зоною спільного благоустройства, чтобы закончить сети и потом не мешать дальнейшей работе к пуску стадиона. И второй вопрос – это завершение работ и в каких объемах для того, чтобы пешеходы в момент открытия стадиона могли воспользоваться этой частью. Залишається відкритими питання щодо оздоблення майбутнього бульвару. Якщо на стадіоні всі сходи бетонні, адже так прийнято у всьому світі, то на бульварі планують використовувати граніт. До речі, на свій день народження Дніпропетровськ отримає лише частину пішохідного бульвару. А ту, що не добудують, відгородять і презентують вже в наступному році. Ми погоджуємося з тим, що фонтан, який тут запроєктований, буде випущений в наступному році. Це складне технічне обладнання і нікому показуха не потрібна. А вот весь комплекс инженерных коммуникаций и благоустройства территории для использования пешеходной части пешеходного бульвара, которая не будет отгорожена для строительства, это реальная задача, и мы ставим сьогодні сроки по кожному об'єму роботи для того, щоб її виконати вовремя. Загалом роботи з благоустрою та реконструкції вулиці ведуть до стадіону триватиме ще кілька років. І остаточно будуть закінчені лише у 2011 році. Тетяна Смирнова, Дмитро Катков, новини ІРТ.